спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт усім! Ніку, ти чого такий задуманий? Та був у хлібному магазині. Там старенькій бабусі бракувало гривні, щоб купити батон. Я дав їй свої гроші. Так ти ж зробив добру справу. Чи тобі гривні шкода? Ну, я ще точно не зрозумів, шкода мені грошей чи не шкода. Ми потрапили в Покутсько-Буковинські Карпати в Путильський район. А легенда про скелю Кам'яна Багачка. Служнице, бачила я на річці гарненьку дівчину. Чи не знаєш, чия вона? Це Василина. Такої красуні в наших краях ще не було. Живе вона зі старенькою бабусею. Хочу, щоб вона мені прислуговувала. Забрати її до маєтку. Не забирайте, внучку. Я вже старенька. Хто про мене піклуватиметься? У нас наказ від пані. Почала Василина служити в лихої багачки. Та всіляко над нею знущалася. Давала багато важкої роботи в надії, що краса дівчини зів'яне. Та Василина навпаки все розквітала і гарнішала щодня. Ти ледащо! Чому обід не зварений? Така нечупара, як ти, недостойна жити під одним дахом зі мною. Підеш спати у свинарник. Пані, відпусти мою внучку. Важко мені без неї. Я вже стара і немічна. Давай, іди звідси. Василина моя служниця і крапка. Та я ж з голоду помру без неї. Дай хоч кусочок хліба. Тримай. Це тобі замість хліба, стара. Але ж ти жорстока. Або дайте скам'яніла за свої гріхи. Іди геть, поки я добре й не спустила на тебе собак. Ой, а чого це я ніг не чую? Руки віднімає, людоньки. Отак зла вдача багачки обернулася проти неї. І вона навіки стала каменем, а палац перетворився у скелю. Цю скелю, що височіє на правому березі річки Путили, й досі називають Кам'яною Багачкою. Її висота 30 метрів. Ця пам'ятка природи нагадує людям, що потрібно бути милосердними. Інакше можна так скам'яніти, що й не ворухнеться. Попалися, крадії легенд. Віддайте мою легенду. Легенда належить усім. Вона і наша, і твоя, і наших глядачів. Ну як, Ніку? Тобі ще шкода твоєї гривні? Ні крапельки, у мене ж серце не кам'яне. Щасливо усім добрим людям!